Мати семикласника, пані Світлана, працює за ненормованим графіком. Відтак, щоразу перевіряти щоденник сина не встигає. Жінка каже, саме електронний журнал може вирішити таку проблему. Його запровадження дуже актуальне саме для учнів, мені здається, старших класів, які мають таку здатність, особливо хлопчики, приховувати свої оцінки. Правила ведення електронного журналу, коли все чітко, ясно і назавжди, ми сприйняли дуже позитивно. Тепер, аби побачити усі оцінки дитини та навіть перевірити його присутність на уроці, до навчального закладу ходити не потрібно, бо хмельницькі школи впроваджують електронні журнали. Щоправда, поки що як пілотний проект, таке ноу-хау буде лише в 5 школах міста. Нині освітню новацію апробовують у тутешньому навчально-виховному об'єднанні №1. Електронний журнал дає нам можливість швидко, оперативно вводити оцінки за урок. Як швидко я це роблю, так? Головне – володіти комп'ютером. Потрібно просто зайти на сторінку «Класний журнал», обрати свій клас, обрати зі списку предмет, ввести тему уроку, і перед нами буде вже висвітлюватися клас зі списком дітей. В електронному журналі можна буде і початитись, спілкуватись із вчителями, із батьками однокласників. Наразі у закладі створюють батьківські сторінки. Мама або тато в будь-який час з любого електронного гаджета, який в неї є, може зайти, чи це вдень, чи це ввечері, і передивитися, що ж дитина робила сьогодні в навчальному закладі, яка тема вивчалася на даному уроці, за що дитина отримала оцінку і що задано додому. На таку новацію з міської скарбниці виділили 75 тисяч гривень. За них і розробили спеціальний онлайн-сервіс. В пілотному проєкті беруть участь 5 навчальних закладів. Це НВО 1, 6 школа, НВК 10, 29-та школа і 27-та школа. Ще буквально вчора виявили бажання брати участь в пілотному проєкті НВК-9, які вже теж свої бази запустили. Сьогодні вони вже сформували розклад, ввели в цю базу. Уже до кінця року онлайн-журнали з'являться в усіх хмельницьких школах. Так обіцяють місцеві чиновники. Користуватимуться ним педагоги, батьки та працівники профільного департаменту. А от учні доступу до цього сервісу не матимуть. Тетяна Пресикар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.